Друзі, вітання! З вами з новинами п'ятниці. Я Діана Литвиненко. І на початку коротко про головне. У полтавських лікарнях відмінили побори. Неякісна вакцина в лікарнях України. Чи є вона в Полтаві? Полтавські депутати пройшли тест на ВІЛ. Сьогодні активісти блокували роботу депутатів. Вони прийшли на сесію Полтавської міської ради. У них ряд вимог – демонстрація печатки Полтавської міської ради та зняття питань про землю центрального ринку та передачу землі військової частини. Майже дві години депутати не могли розпочати засідання. І все ж, які важливі рішення прийняли, знає Анна Ружін. 19-та сесія Полтавської міської ради має розпочатися за 20 хвилин. У залі збираються активісти, а решта на вулиці. Вони вимагають від Олександра Шамоти показати початку Полтавської міської ради, а також документи на її виготовлення. Як представник влади, я вас попереджаю. Ми нічого не порушуємо. Про порушення. Нічого ми не порушуємо. Значить, якщо буде зірвана сесія, нічого це не буде порушення закону. Шамота ігнорує активістів і розпочинає сесію. Він зачитує порядок під галас присутніх. Звуки сирени звучав гімн України. Сесію розпочали. У залі зареєструвався 31 депутат. Активісти не заспокоїлися, вимагали показати печатку та вийти до людей. Печатку покажи зразу. Дай люди вискажуться. Проблеми в місті. Де печатка? Ми іменитим проблемами, що будемо займатися. На основі чого? Весь час по боках столу президії стояли активісти, які блокували доступ. Поліцію прошу навести лад. На допомогу викликали охорону та працівників поліції. Не заважайте, будь ласка, проводити сесію. Ще раз кажу, головуючого доки не продемонструється печатка, яка була виготовлена в законний спосіб. І всі документи до цієї печатки немає тут головуючого, легітимного. На сесію прийшли і власники МАФів, які потрапляють під знесення. Вони теж вимагали слова. Дозвіл на торгівлю. Технічні умови і проведення 380 вольт електроенергії окремо, тих умови на водовідведення, водопостачання. Все це в мене є. І договір страхування, пожежна охоронна сигналізація. Невже це можна було отримати цей пакет незаконним путем? Минула година. Під крики громадських активістів починають розгляд питань. Підприємці продовжують вимагати показати початку міської ради, зняти з розгляду сесії питання щодо виділення грошей на демонтаж прибудови до екс-кінотеатру імені Івана Котляревського та кіосків, а також питання щодо земельних ділянок Полімпексу. І продовжують блокаду засідання. Дві години витратили на перепалку депутатів та активістів. Потім оголосили перерву. О 12:35 засідання продовжили. В залі вже не було активістів. Голосували швидко, майже не обговорюючи питання. Чиновники проголосували за проект фінансування заходів демонтажу тимчасових споруд. На 2018 рік заплановано витратити з міського бюджету понад 660 тисяч гривень. А питання передачі землі військової частини А-3384 з державної власності у комунальну викликало активне обговорення. Більшість вважає, що у військових просто заберуть землю. У планах зробити спортивний майданчик. Олександр Шамота чітко зазначив, що місто не може допомагати військовим. Я говорю, то є брехня, то є від лукавого. На сьогоднішній день в місті існує 55 програм, які дозволяють фінансувати ті чи інші програмні засади. Рішення про передачу підтримали 23 депутати. У лікарнях поборів не буде. Тепер там розмістять інформацію про добровільність благодійних пожертв та недопущення підміни оплати послуг. Сесію закінчили о 15-й годині. Опісля чиновники спілкувалися з журналістами. Сесія пройшла практично через місяць після того, як була остання сесія, це ми чітко виконуємо свої обіцянки стосовно того, що сесії повинні не затягуватися на 3-4 місяці, щоб розглядалося по 80-90 питань. І будемо надалі це все також відстоювати для того, щоб робочі питання, які є, в робочому режимі вирішувалося. Депутати зазначили, що силового тиску з боку активістів сприймати більше не будуть. Анна Ружін, Ігор Лук'яненко, Полтавська телевізійна студія міста.
Неякісна вакцина у Полтаві. Через страх людей щеплюватися в Україні все більше спалахів небезпечних хвороб. Як розпізнати неякісну вакцину, чи є вона у місті та що робити, коли вам вже її вкололи, дізнавалася Марина Покщина. Полтавець Андрій Небрат ще місяць тому сумнівався, чи потрібно робити щеплення. За цей час, говорить, вакцинувалися усією родиною. А саме від грипу, а дітям планові АКДС та КПК. Побічних реакцій не було, лише почервоніння місця уколу та незначне підвищення температури. Щодо реакції дітей на щеплення, неважливо, чи то бельгійська, французька, чи то індійська вакцина, реакція організму майже однакова. Тобто якихось там суперкатастрофічних побічних ефектів від індійської вакцини не було. Незважаючи на докази і факти, частина полтавців бояться вакцинуватися. Деякі вірять, що їм колють просрочені вакцини. Інші вважають, що вони неякісні. А хтось нарікає, що хто зна, що там, адже немає інструкції українською. Полтавські лікарі переконують, пацієнти часто плутають зі звичайною реакцією на вакцину. І вже наступного дня приходять зі скаргами. Більше йде реакція, просто люди не завжди розуміють, що це йде реакція. Це реакція організму, це нормальна реакція на щеплення. Ну, а неякісна – це вже можуть виявити її. При транспортуванні якісь були погірші порушення, тобто в самій вакцині можуть бути якісь осади. В обласному департаменті охорони здоров'я говорять, з початку року не фіксували випадків використання неякісної вакцини. Її перевіряють постійно, дотримуються вимог транспортування. Все це – головна причина псування медикаменту. У Полтаві зараз у медичних закладах у доступній кількості є вакцини від дифтерії, правця, краснухи, кору та грипу. Привезена вона з Індії у спеціальних боксах. Є достатня кількість вакцини. Ви знаєте, що Міністерство охорони здоров'я розширило перелік і можливості щеплення. Тепер є сьогодні групи ризику, тобто, які визначені медичними працівниками. Це є медичні працівники, педагогічні, це поліція, інші категорії. Тому тут треба звертатися до медичних працівників. Але якщо людина зіткнулася з ситуацією неякісної вакцини, експерти рекомендують одразу звертатися до відповідних органів. Звичайно, треба зафіксувати цей факт у стаціонарному медичному закладі. Якщо немає серйозних наслідків, то має бути надана відповідна медична допомога. Якщо будуть більш серйозні наслідки, звичайно, треба звертатися в управління охорони здоров'я відповідної територіальної одиниці. Кожна людина сама вирішує, чи робити щеплення. Протипоказання до них бувають рідко, і лікар зможе виявити його. Всі щеплення робити потрібно, тому що є деякі хвороби, які, в принципі, якщо ти не вакцинувався, то сироватки від деяких хвороб, таких як правець, їх не існує. Тобто це, ну, майже в 100% випадків це смерть. Марина Покщина, Сергій Сепітий, Іван Козаченко, Полтавська телевізійна студія «Місто». Не будь дитиною, пройди тест на ВІЛ. Так назвали акцію, присвячену Дню боротьби зі СНІДом. Прийшла вона у приміщенні Полтавської міської ради. Участь у ній взяли депутати. Проходили вони тест на ВІЛ, спостерігала за процедурою і Марина Покщина. У холі міської ради збираються люди. Це ті, хто хоче пройти тест на ВІЛ. Серед них і Тарас Синяговський. Чоловік бере участь у подібних акціях завжди. Говорить, тільки рання діагностика може вплинути на подальший розвиток захворювання, якщо його виявлять. Я постійно здавав кров, поки в мене не виявили гепатит С, який мене заразили в полоні під час війни. Тому я дуже рекомендую, дійсно, постійно. Зараз я проходжу інші, скажімо так, тести. Я вважаю, що для нашого суспільства дуже важливо усвідомити, що ВІЛ – це не вирок. Це однозначно. І я дуже вдячний благодійній організації «Світлана Дія», яка організувала це тестування, через те, що це, ну, насправді дуже, ну, дуже потрібні речі. Це дуже потрібні речі публічно демонструвати обізнаність в цьому питанні, дізнаватися більше, передавати ці знання. Усі бажаючі проходили швидкий тест. Часу займає не більше 15 хвилин. Починається процедура дотестовим консультуванням, спілкуванням психолога з людиною. Скажіть, будь ласка, що таке ВІЛ-інфекція, Юрій?
Чув. Ви знаєте, як передається, да? Трошечки. Догадуєтесь. В основному передається статевим шляхом. Статевий незахищений акт можна інфікуватися з першого разу. Також через кров. Манікюр, педикюр, тату, пірсинг, медичні манікюри. Далі медична сестра бере кров з пальця пацієнта, капає у отвір на тест, окремо спеціальну рідину, яка дозволяє провести реакцію. Та чекають 15 хвилин. Після цього анонімно повідомляють про результат. Марина Покщина, Іван Козаченко, Полтавська телевізійна студія «Місто». Попередити хворобу. До Дня боротьби зі СНІДом у Гадячі провели флешмоб. Студенти коледжу культури та мистецтв імені Котляревського з символічними кульками та червоними стрічками танцювали у фойє закладу. У такий спосіб, говорять, привертають увагу до проблеми поширення СНІДу. Схожі заходи молодь проводить щорічно. Традиційний флешмоб для того, щоб привернути увагу суспільства, а особливо молоді, до проблеми поширення ВІЛ-СНІДу в Україні. І для того, щоб збагатити знання населення про цю проблему. Як зберегти здоров'я людей? Це питання та відповіді на нього обговорювали в обласному центрі здоров'я. Говорили про те, як попередити захворювання, збільшити працездатний вік. А головне, як зацікавити самих полтавців до здорового способу життя. В області вже є кілька програм боротьби зі СНІДом, туберкульозом та малярією. Наступним кроком стало підписання меморандуму про співпрацю між Департаментом охорони здоров'я Полтавської облдержадміністрації, Української медичної стоматологічної академією та благодійною організацією «Світло надії». Мета у всіх одна – зберегти здоров'я людей в області. З 1.01.2019 року не буде так називаємий «червоний реєстр». Тобто Національна служба здоров'я буде лише платити кошти центрам первинної медико-санітарної допомоги тільки за те, що сьогодні заключені декларації. Тобто, якщо ми сьогодні получаємо, якщо навіть людина не підписала декларацію… Від лікарів здоров'я людини залежить тільки на 10%. Тому ми повинні говорити сьогодні, що може зробити медик, що може сьогодні зробити суспільство для того, щоб всі були здорові. Щоб ми перейшли від дискусії «будь здоров», чи то що зробимо за здоров'я, а тим більше вип'ємо і закуримо. І дійсно від того, що здоров'ям сьогодні повинні займатися. Педагоги за експерименти. У Полтавському обласному інституті після дипломної педагогічної освіти відбувся другий обласний форум для педагогів експериментальних закладів освіти. 80 педагогічних працівників із 60 закладів області. Там проводилася проектна та дослідницька діяльність. На форумі презентували результати своїх досліджень у різних сферах та науках. На сьогодні експеримент є дуже важливою ланкою у діяльності закладів загальної середньої освіти, адже саме під час експериментальної діяльності можна перевірити ефективність реалізації впровадження інновацій у освітній процес. Швидко реагувати на всі виклики сучасності, і нова українська школа спрямовує навчальний процес до інтеграції, до цілісності знань. І ми вважаємо, що дослідницька робота саме такий метод, який може поєднати теорію з практикою. Тому треба завдання учителя – вести учнів від книжки і до думки до пізнавальної такої діяльності. Тому саме Шишецька спеціалізована школа і працює над дослідницькою експериментальною роботою реалізація діяльнісного підходу у навчанні природничих предметів. Вихід малювання. У Полтавській обласній бібліотеці відкрилася виставка Андрія Покася «Фарби мого життя». Її присвятили Міжнародному дню людей з інвалідністю. Бачила роботи митця Юлія Хаврель. Художник-графіст Андрій Покась приїхав до Полтави із селища Скороходове Чутівського району. Свого часу митець закінчив професійне училище. Там здобув спеціальність далеко від творчості, а саме помічника-машиніста. Далі життєві обставини – аварія. Він залишився без ніг. Андрій Покась не склав рук. Він знайшов себе у мистецтві. Це взагалі вам, я не можу передати. Це чоловік, який любить свою професію. Це їдеш,
природа. Ну, в общем, мені нравилась моя професія. На виставці Андрій Покась продемонстрував 20 картин. Це «Мудра сова», «Король звірів лев», «Комахи» тощо. Більшість з них – чорно-білі. Ну, в основному я предпочитаю карандашом, тому що карандашом воно мені наче як, ну, як фотографія, можна сказати, якщо так можна достичь такого ефекту, як фотографія. Підтримати автора прийшов Сергій Чумак, голова Полтавського обласного осередку всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України». З Андрієм ми знайомі вже більше 2 років. От я теж познайомився на одній з його виставок, і в подальшому ми з ним працюємо, от допомагаємо. Він робить виставки наші і в районах робив свої виставки, і в Києві робив свої виставки. Триватиме виставка до 8 грудня. Юлія Хаврель, Павло Бардаш, Полтавська телевізійна студія «Місто». Матч у Києві, вболівальники у Полтаві. Скандальний матч Ворскла-Арсенал все-таки відбувся у столиці. За результатами гри Ворскла програла Арсеналу з рахунком 0-3. Багато людей, які купували квитки до Полтави, залишилися без футбольного дійства. А вчора ввечері фанати футбольного клубу Ворскла провели марш-протест проти УЄФА та його рішення щодо перенесення матчу. Вболівальники скандували, палили фаєри та підривали петарди. Марш ходою пройшли від стадіону Ворскла до Білої Альтанки. Ольга Соломаха далі. Біля стадіону Ворскла збираються фанати клубу, які проти перенесення матчу до Києва. Збираються пройти мирною акцією до Білої Альтанки. Говорять, використовуватимуть тільки піротехніку. Незважаючи на це, на території біля фонтану, де починається марш-протест, багато поліцейських. Фанати поки гуртуються, знато почути «УЄФА – це мафія». Павло – один із протестувальників, пояснив, чому саме тут виступають проти УЄФА. Акція протесту проти свавілля УЄФА. Сьогодні, як ви всі знаєте, Полтава вся готувалася до матчу з лондонським Арсеналом. От, і в останній момент УЄФА прийняло рішення про перенесення цього матчу на НСК Олімпійський. От, різниця у відстані, умовно кажучи, по часу 2 години для лондонського Арсеналу була, от, а нам потрібно було 15 тисяч вболівальників перевести в інше місце. Фанати бойкотували матч, хоча говорять, можливість поїхати до Києва була. Та кажуть, принципово залишилися та прийшли до стадіону, аби показати, що ця гра мала бути саме у Полтаві. Приїхала куча людей, всі хотіли побачити цю гру саме в Полтаві, але ви просто начхали на всіх, на звичайних вболівальників, на фанатів, на приїжджих людей. Тому все, що я можу вам сказати, УЄФА – це мафія. Головне для вас – це гроші, мабуть. Так що УЄФА – це мафія. УЄФА – мафія! Квитки на гру фанати здавати не планують. Компанія фанів із Харкова каже, збережуть як пам'ять про цю подію. Це для нас закриття сезону. Ми в Харкові на Шахтар не ходимо. Це для нас було закриття сезону. Оце сезону живого футболу. Це для нас було тут свято. Закриття живого футболу, живого футболу 18-го року сезону. Ми ж на Шахтар не ходимо. І ми оце були на Карабаху. Коли були на Карабаху, квитки купили з Харкова. Після повного збору фанатів вони запалили фаєри та в супроводі поліції пішли з марш-протестом до Білої Альтанки. Ольга Соломаха, Сергій Глоба, Полтавська телевізійна студія «Місто». Свято чотирилапих. Щороку 30 листопада відзначають Міжнародний день домашніх тварин. Улюбленців частують смачненьким, а декому дозволяють робити раніше заборонені речі – гризти улюблені капці. Як живеться полтавським домашнім тваринам, дізнавалася Юлія Хаврель. Знайомтесь, російський той-тер'єр Стьопа. Він – домашній улюбленець подружжя Москальових. Його господар Георгій Москальов завжди мріяв про велику собаку. Дружина ж навпаки. Голова сім'ї поступився. Ми його знайшли по об'явленню. Це був День Святого Ніколая. І я вирішив позвонити, думаю, ну, може бути, вийде там щось там забрати його к собі. І вийшло, да. Приїхав туди на місце, там, де знаходився Стьопа, я його забрав.
Он мне сразу очень понравился. Степа виправдав очікування. Хоча він і маленького розміру, проте справжній боєць. Його не лякає ні вівчарка, ні лабрадор. Собака неприхотливая, то есть как бы верный друг, защитник, то есть звоночек такой, что вот, всегда сообщает нам, у кого, ну, то, кто там рядом проходит. Авторитет для Степи, звісно, господар. Проте більш прив'язаний він до Вікторії Москальової. Я очень благодарна своему мужу за такой подарок, что он мне подарил. Я очень хотела давно себе такую собаку. Я сейчас свою жизнь не представляю без моей собаки. Вітатимуть Степу з його Міжнародним днем домашніх тварин, улюбленим печивом та особливим кормом. Лапку давай, давай лапку. Молодець, на печеньку. Юлія Хаврель, Сергій Сепітий, Полтавська телевізійна студія «Місто». Це ще не всі новини, які для вас підготувала наша творча команда. Не примикайте, далі у нас рубрика «Бізнес» та ще безліч цікавого.